Вандалізм біля будинку з колонами. Сьогодні вночі невідомі поцупили три прапори з флагштоків на площі перед Кіровоградською міською радою. Вкрали державний стяг України, обласного центру та військово-морських сил. Як повідомив секретар міськради Іван Марковський, ще вчора о 8:30 вечора стяги були на місці. Сьогодні ж зранку помітили їхнє зникнення. Представники влади вже написали заяву до правоохоронних органів. Наразі вони вивчають відео з камер відеоспостереження. На флагштоках нині майорять нові прапори України та міста. Прапор військово-морських сил України обіцяє встановити найближчим часом. Я відношу це до такого ж вандалізму, як і було, як був поступок із пам'ятником Богдана Хмельницького, де познімали пліти, і теж ніхто нічого не бачив. Зараз ми будемо вимагати від міліції рішучих дій, тому що такі не можуть безслідно проходити. Воно проходить, якщо проходить один раз, то воно буде проходити постійно. Тим більше центральна частина міста, площа.